8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено минулої доби на сході країни. Російські бойовики відкривали вогонь 5 разів. З мінометів, зокрема й важких, били по Кримському та Золотому 4 на Луганщині. З гранатометів обстрілювали позиції військових під Авдіївкою. Сьогодні вночі ворог атакував на Маріупольському напрямку поблизу Гнутового. Армійці вели вогонь у відповідь. Одного окупанта знищено, двох поранено. 22 реактивні системи «Град» зафіксували спостерігачі ОБСЄ неподалік Луганська. За їхньою інформацією, установки розташовані у районі населеного пункту «Хрустальний», тобто переміщені з місця постійного зберігання. А це є грубим порушенням домовленостей про відведення важкого озброєння від лінії розмежування. Українські моряки і надалі перебуватимуть у московському СІЗО. Це рішення ухвалив так званий Верховний суд Криму. Він відхилив апеляцію на арешт 5 українських військовополонених. Усі вони залишаться у СІЗО до 24 січня наступного року. Сьогодні у суді розглядатимуть скаргу на тримання під вартою ще 5 моряків. Нагадаю, 24 українські військовослужбовці потрапили у полон наприкінці листопада у Керченській протоці. 560 населених пунктів знеструмлені внаслідок негоди. Від снігопадів та хуртовин найбільше постраждали Полтавська та Дніпропетровська області. У деяких містах і селах Полтавщини скасували навчання у школах. Ускладнено рух транспорту в Кіровоградській і Черкаській областях. Працівники МВС і ДСНС рятують людей з заторів. Про наслідки циклону у нашому репортажі. У Харкові випало вже 20 сантиметрів снігу. На дорогах перемети сягають подекуди метра. Большая проблема по дорогам государственного местного значения – это водители фур, которые едут на лысой резине. Вытягиваем, подсыпаем, обеспечиваем проезд. У 6 районах області знеструмлені котельні, лікарні, школи. Отключены котельные общим количеством 45 штук. На этих котельных находится жилых домов 201, больниц 5, школ 37 и 9 садиков. Затримуються рейси в аеропорту. За даними синоптиків, снігопад припиниться вночі, а завтра чекають зниження температури до мінус 9. Через негоду Черкаська область на порозі 3-го рівня небезпеки. Зночі тут не припиняється заметіль та штормовий вітер. Від ранку у переметах застрягли сотні машин, знеструмлені десятки населених пунктів, скасовані більшість міжміських пасажирських рейсів. Машини стоять по обочинах, і ніхто нічого не робить, ніхто нічого не чистить. От і все, і це починається приблизно від міста Звенигородка десь. Розумієте, що немає, дорожніх служб немає, в'їхати нереально. І тим більше, що везеш людей. Через замети рух на трасах поліція перевела на ручне керування. На найпроблемніших ділянках чергує важка техніка ДСНС. Ну, у нас вся техніка, яка у нас є, вся резервна техніка важкої прохідності, вона вся залучена для цих робіт зараз. Також ми там залучаємо зараз військовиків допомогу нам. У самих Черкасах ситуація не краща. Ми ще навіть і оборот не робимо, виходить. Тобто маршрут не доходимо, вже їдемо по тому, там вже насипало сніг. За прогнозами синоптиків, до вечора заметіль та рвучкий вітер послабшують. Однак від завтра знову сніжитиме. Засипає снігом і Сумщину. У північних районах області півметрові замети. Комунальний транспорт курсує за зміненим графіком. На основних виїздах з міста вже добу працює понад 100 одиниць снігоочисної техніки. Автобусне сполучення з віддаленими селами частково заблоковане. Через ожеледицю сьогодні затори і на Прикарпатті. Біля села Олешів до железні черги. Автомобілі стоять по кілька годин. Через слизьку дорогу машини не можуть виїхати на підйом. Хоча автодор відзвітував ще зранку. Проїзд дорогами державного значення повністю забезпечений. У Кропивницькому та Кіровоградській області через негоду оголошено 3-й рівень небезпеки. Дороги від снігу чистять більше 130 спецмашин. Проте рух на кількох ділянках трас заблокований. Через вітер та налипання снігу без світла в області 91 населений пункт. Працюють майже 40 аварійних бригад. Світлана Шекера, Станіслав Кухарчук, Олена Бринза, Жанна Дучак, Олександр Яновський, Павло Тимошенко, Володимир Кувакін, Зиновій Автонас, телеканал «Інтер». На Київщині в селі Щасливе в автобусі з пасажирами, який заїжджав на зупинку, в'їхав вантажний автомобіль. В одній з пасажирок поламана нога. 5 людей отримали легкі тілесні ушкодження. Загалом, за минулу добу у Київській області сталося понад 100 дорожньо-транспортних пригод. Це пов'язують із сильними снігопадами.
А на Волині дощенту згорів автобус Київ-Варшава. Пожежа сталася біля зупинки у селі Мар'янівка Ковельського району. Про це повідомляє прес-служба ДСНС. На момент загоряння у салоні було 7 пасажирів і 3 водії. Ніхто не постраждав. Люди самостійно залишили автобус до прибуття вогнеборців. Гасили його близько години. Причину пожежі ще встановлюють. Жінка та дитина, яких у Львові на вихідних збила машина швидкої, вже вдома. Їхньому життю нічого не загрожує. Тим часом медиків та водія відсторонили від роботи. Деталі інциденту розкажуть наші кореспонденти. Нині трирічна Злата вдома. Бавиться та охоче показує свої іграшки. Вона ж може бути. Давайте ховатись разом. Минулої суботи дівчинка разом із мамою опинилася під колесами швидкої. Про це стало відомо тільки після того, як відео з камер спостереження потрапило в інтернет. На цих кадрах машина швидкої по тротуару заднім ходом рухається у бік жінки та дитини. Збиває їх, але не зупиняється і продовжує рух. У паніці жінка підбігає до водія швидкої. Кричала, що дитина зупиніться, дитина під машиною. Вони зупинились, я хотіла вже витягувати дитину, а вони почали, машини просто почали рухатись вперед. Я знову почала кричати. Витягнула дитину з-під машини, медики вийшли. Я оглянула ручки, ножки, чи все рухається. Та після того, що скоїли відвести маму з дитиною до лікарні, медики відмовилися. Мовляв, поспішали на виклик. Єдине запропонували, аби Злату оглянули на станції швидкої допомоги. Жінка відмовилася і сама поїхала до лікарні. Діагноз при поступленні був закрита черепно-мозкова травма. На наступний день дитинку оглянували наші нейрохірурги за відділенням. Діагноз нейрохірургічної патології було знято. Діагноз забій м'яких тканин голови і поперекової ділянки. Бригади медиків та водія на роботі немає. На час службового розслідування їх відсторонили. Чи винен водій у тому, що наїхав на жінку з дитиною, коментувати не беруться. Інцидент був. Зараз ведеться розслідування. Будуть братися пояснення, оцінюватися всі факти. Ольга Великач уже звернулася із заявою у поліцію. Нині там вирішують, чи відкривати кримінальне провадження. Катерина Сирокова, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львів. Шатдаун не закінчиться, поки конгресмени-демократи не погодяться профінансувати стіну на кордоні з Мексикою. Про це заявив американський президент Дональд Трамп. За його словами, фізичний бар'єр захищатиме США від поширення наркотиків, торгівлі людьми, а також від нелегалів. Очільник Сполучених Штатів заявив, не хоче бачити в Україні учасників мігрантського каравану. Їх Трамп назвав поганими людьми та злочинцями. І висунув ультиматум. Поки не буде згоди щодо стіни, уряд своєї роботи не відновить. Я не можу сказати, коли уряд відновить роботу. Я можу сказати, що цього не відбудеться, допоки у нас не буде стіни чи огорожі, чи як вони хочуть її називати. Це одне й те саме. Це бар'єр від потоку людей, який ринув до нас Україну, від наркотиків. Також є у сучасному світі така проблема, як торгівля людьми. Ми важко працюємо, щоб спіймати цих торговців. Вони погані люди. Ми не можемо зробити цього без стіни. У Баварії зіткнулися два кінні запряги. 20 людей, які перебували у них, зазнали травм різної тяжкості. Одного чоловіка довелося доправляти в лікарню вертольотом. Аварія сталася на залізничному переїзді. Дві карети їхали одна за одною, не розрахувавши дистанцію, та, що йшла позаду, врізалася в іншу. Від удару одна з них перекинулася. Поліція порушила кримінальну справу. Уряд Індонезії створить новітню систему сповіщення про цунамі. Спеціальні надчутливі прилади стежитимуть за рухом підземних тектонічних плит і завчасно повідомлятимуть геофізичні служби про наближення хвилі. На такі кроки країна наважилася після нещодавнього цунамі. Руйнівна стихія обрушилася на острів Ява. 429 людей загинуло, а понад 10 тисяч жителів залишилися без даху над головою. Рятувальні служби продовжують пошуки зниклих безвісти. Другий щорічний фестиваль китайських ліхтарів стартував напередодні у французькому місті Гаяк. Цьогоріч організатори поставилися до свята ґрунтовно. Вони побудували та прикрасили різнобарвними ліхтариками копії старовинних храмів періоду династії Тан і відтворили зразки предметів тогочасного побуту. Завдяки цьому відвідувачі можуть повернутися на 1000 років назад і побачити, як жили у давньому Китаї. Я була у Берліні та Лондоні на фестивалі ліхтарів, але це місце просто неймовірне. Усі споруди такі унікальні, і кожна світиться якось по-особливому магічно.
Понад 7 мільярдів подарунків цьогоріч роздав Санта-Клаус і повернувся на Північний полюс. Про це повідомило об'єднане командування аерокосмічної оборони Північної Америки, яке стежить за пересуванням чарівних саней Бородання. На своєму сайті спостерігачі вже розмістили відео приземлення оленів біля домівки різдвяного дідуся. Понад 60 років тому одна з американських газет випадково опублікувала номер Центру військових операцій США під написом «Контакти Санта-Клауса». Відтоді діти щороку телефонують за ним, щоб дізнатися, де зараз перебуває їхній улюбленець. Маршрут Санти, звісно, вигаданий, а на дзвінки відповідають військові волонтери. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.